який по рахунку це у вас Бандерштат? У мене особисто, мабуть, п'ятий, а у гурту четвертий. От ми виступали на першому Бандерштаті, потім десь так кожен другий рік приїжджали. Минулого року я був сам на акустичній сцені. Ну, а зараз знову нарешті приїхали повним складом. От я знаю, що у рамках весняного туру «Промінь волі» ви з гуртом були на сході України. Чи можете ви порівняти західну і східну публіки? Такої аж суттєвої відмінності немає, але східна публіка, якщо можна так сказати, до такої музики більш спрагла. Для таких людей, які національно свідомі, які дійсно відстоюють єдність України, для них це величезна подія. В Західній Україні з цим простіше, але я радий, що і в Луцьку, і у Львові, і в Франківську, так само, як в Харкові, в Маріуполі, там, в Дніпропетровську збиралось багато людей на наш концерт. Ми дуже раді, що бачимо різну Україну. Нещодавно, наприклад, там ту ж Донеччину по-своєму для себе відкрили. Це дуже красива природа насправді. Там не тільки терикони і заводи. Така музика, як ви сказали, це козацький рок, так? Якщо я не помиляюсь? Ну, так характеризують. Що це за напрям? В чому його особистість? Думаю, це з однієї сторони такий, взагалі кажуть, от heavy folk. Як поняття більш музичне, це дійсно поєднання в міру важкого року із такою дещо, з народними мотивами, там, з народними інструментами. Козацький рок – це, я думаю, напрямок більш ідеологічний. Тобто музика, можливо, так сказати, сучасних козаків. Тим більше, що в мене дуже багато є друзів-козаків. І, до речі, дуже приємно, що багато дійсно тих козаків, яких часто, знаєте, там кажуть, це шароварники. Вони зараз дійсно на передовій теж воюють за Україну. Зараз українське стає трендом, а патріотизм як мейнстрім. То відчули ви збільшення кількості фанатів у зв'язку з революційними подіями і таким ставленням до українського? Є така тенденція позитивна. З однієї сторони вона приємна, але з іншої сторони мені хочеться вірити, що це не тренд і не мейнстрім, а зрушення свідомості все-таки. Тому що, знаєте, кажуть, що українська мова має бути модною. Я не вважаю, що вона має бути модною. Я вважаю, що людина має один раз до неї душею, серцем, розумом прийти, і щоб вона для неї була рідною, навіть якщо, от як на моєму прикладі, там, перші 10 років я спілкувався переважно тільки російською. Тому мода проходить, а переконання, вони лишаються на все життя. Я хочу, щоб українська мова, українська культура і прагнення захищати Україну як державу, це було переконанням і життєвим кредом, а не модою. Перед підготовкою до нашої розмови ми поспілкувалися з деякими вашими фанатами. І вони поставили вам кілька питань. Перше питання питає Оля Волонянка. Чи були у вашому житті або житті гурту ситуації, що спонукали до по-справжньому шалених дій? Було якесь спільне обурення, могло бути спільна радість. Це могло переходити в шаленство, там, наприклад, особливо в перші роки нашого становлення ми переживали такі складні часи, коли нас звинувачували в тому, що ми нібито надто то якось пафосно себе тримаємо, щось там хочемо нав'язати суспільству, хоча ми просто висловлювали свою думку, яка, можливо, комусь не подобалась. Звичайно, так само, коли ти втрачаєш своїх товаришів, друзів, які поклали своє життя на захисті України, думаєш, як ти ще мало робиш в плані боротьби з і внутрішнім, і зовнішнім ворогом, як ще мало зроблено для консолідації українського суспільства. От мені часто дорікають, що нібито я даремно там інколи долучаюсь до якихось політичних чи громадських ініціатив, що ніби музикант має займатися тільки музикою. Я думаю, що музикант сам вирішить, чим йому займатися. Але я думаю, що ті громадсько-політичні ініціативи, в яких я беру участь, співзвучні з тією музикою, яку я сповідую. У вашому інтерв'ю нашим колегам з Кременчука ви сказали,
цитую, справжня революція в Україні буде тоді, коли люди зрозуміють, що кожен має бути на своєму місці. Чи відчуваєте ви себе зараз на Бандерштаті, на фестивалі з музикою на своєму місці? Однозначно. Просто мені хотілося б встигати більше, не лише виступати, а й робити для України якісь іще корисні справи.